Це Вороняки – мальовниче село на краю Львівської області. Тут я народився, і з самого дитинства у мене була мрія. От виросту і прокачаю своє село. Тому я вдягну отакий от піджак, візьму соломинку і погнали рішати наші справи. Отже, в цьому відео ми спробуємо домовитися з головою села про співпрацю. Інвестуємо в село більше мільйона гривень. 30 тисяч 203 долари. Священник посвятить нашу криптовалюту. І Святого Духа. І вже в цьому відео ми роздамо перший прибуток з криптовалюти людям в селі. Тримай. Чого мені взагалі прийшла така ідея в голову? Одного разу я побачив сюжет ТСН, де голова сільради просто взяв і виділив гроші села на криптовалюту. Зі згоди громади сільський голова закупив криптовалюту і поклав її на рахунки селян. Це, звісно, не наша збірна по футболу, але їхня криптовалюта також. Хорошо, удачно зіграла. І всім людям роздали по 100 гривень. Кожен отримав на руки по 100 гривень. Але від 100 гривень життя у людей аж ніяк не зміниться. Хтось піде купить хліба додому, хтось покладе під матрац, а хтось просто проп'є. Тому ми вирішили зробити трохи розумніше і гроші, які нам вийде заробити на криптовалюті, ми вкладемо в саме село, в його інфраструктуру. Зроблю нарешті круте футбольне поле, тому що тут завжди з цим була проблема. Пацанів, які люблять бігати футбол, багато, а бігати немає де. Також треба буде зробити дороги, тому що осінню я не дуже любив ходити до школи. Ні, не через те, що це початок навчального року, а через те, що щоб дійти до школи, мені треба було отак от паркурити по камінцях, тому що впав дощ і, ну, мої білі кросівки перетворювалися одразу в чорні. Зараз тут ситуація ще дуже нормальна, але коли впаде дощ, то пізно. Ну і не просто так нам матінка природа дала такі от прекрасні гори. Десь тут ресторанчик, тераса. Коротше, в цьому селі можна робити все, що хочеш. Єдина проблема – бабки. І ні, не ці бабки, з ними якраз проблем немає. Мілхантер – моє друге ім'я. Нам потрібні вічно зелені долари. І мені в голову прийшла отака от цікава ідея. Ринок криптовалюти стрімко розвивається. Та, звісно, біткоін то росте, то падає, але ж в довгостроковій перспективі то майбутнє. Я подумав, а чого б не вкласти бюджет села в криптовалюту? Звісно, не всі жителі села оцінять таку ініціативу, тому що, ну, що таке біткоін взагалі? Ну, його не можна взяти в руки, його не можна потримати, ним не можна заплатити. І це нормально. Це нормально, що вони так думають, але коли вони побачать результат, вони змінять свою думку. Ціль номер один – це, звісно, футбольне поле. Це вічна проблема нашого села, тому що весь час, поки я тут жив, я грав в футбол, так само, як і більшість пацанів. І це тільки одна з цілей, найменша ціль. А найголовніше – довести, що ми таки не втрачене покоління, що ми і є ті, хто будує майбутнє нашої країни. Для початку нам треба розробити план. Де взяти гроші і скільки? Сколько? Що ми будемо на них купляти? Комп'ютер купив. Скільки плануємо заробити і що ми побудуємо на ці гроші? Для початку нам, звісно, треба зустрітися з президентом, але не України, а саме нашого села, тобто головою сільради. Я думаю, він тільки підтримає таку ініціативу, тому що мінусів для села я тут не бачу. Але домовлятися – це далеко не моя фішка, тому я набрав своєму другу з Києва, громадському діячу Муратову, поговорив з ним по душам і попросив його допомогти, на що він радо відкликнувся. І вже наступного дня село Вороняки зустрічало гостей з Києва. Мене звати Антон Муратов, я громадський діяч України, громадянин України. І ось ми вже біля сільської ради, головна будівля в селі, після церкви, звісно. Нашим завданням було домовитися про все з головою сільради, першою людиною в селі, після священника, звісно. Ми приїхали з Антоном в сільську раду, зараз будемо домовлятися з головою сільради. І о чудо, ми зустріли його прямо на вулиці, йому потрібно було їхати по справах, але все ж. Слуга народу люб'язно виділив нам трохи часу, і ми пішли в кабінет. Але перед цим давайте я трошки вас введу в курс діла. Отже, наше завдання – це покращити інфраструктуру села. Для цього нам треба хоча б 10-20 тисяч доларів, щоб покласти хоча б початок і зробити футбольне поле. Справа в тому, що у села Вороняки немає бюджету. Точніше, він є, він то є, але не зовсім. Зараз поясню. Справа в тому, що Вороняки входять до Золчівського району. Тут багато сіл. І саме місто вирішує, кому і скільки давати грошей. Нам цих грошей зараз ніхто б не виділив з одної простої причини – воєнний стан. В такий час гроші розподіляються дуже строго. І перед нами постала перша проблема. Наприклад, що бюджет села річний складає там...
Дивіться, змити, у мене є розпорядники коштів, то з Ігорем Михайловичем, ви будете зараз проговорювати за бюджет. Добре, добре, я не буду вам брехати. Насправді ми не настільки дібіли. Ми знали, ми були до цього готові. Ми знали, що ми не будемо брати гроші з бюджету в воєнний час на свої іграшки, на криптовалюту, тому що люди б цього не зацінили. Тому я, як свідомий житель села Вороняки, вирішив зробити власний вклад в село і виділив 30 тисяч доларів на покупку біткоїна. В кабінеті наша команда пояснила голові села задумку, що таке ефіри, кефіри, біткоїни і що ми плануємо з цим всім робити. І на цей мільйон гривень купуємо криптовалюту. Ми домовились про все з головою сільради. Він дав добро. Ми потиснули руки і поїхали все втілювати в життя. Входимо. Це в нас криптоофіс, наш тут пацани, проходь. Ого, отак? Вони працюють. Пацани сидять, працюють. Привіт, пацани. Антон Муратов. Міша. Отже, я беру свої гроші і купляю на них один біткоін, до прикладу, за 30 тисяч доларів. Потім він виростає до 50 тисяч доларів, я забираю свої вкладені 30 тисяч доларів назад, і на чистий прибуток в 20 тисяч ми щось будуємо в селі. Сподіваюсь, нормально пояснили. 30 тисяч доларів, от, 30 тисяч USDT у нас на торговому рахунку, один біткоін рівно. Ми ставимо лімітку на 30 203,53, і в нас виходить рівно один біткоін зараз, отак от. Клас, купив. От, лімітка, ні, лімітка. Ми вирішили, що ми будемо зберігати нашу криптовалюту на найнадійнішій і найбільшій біржі з українським корінням, це Whitebit, звісно. І якщо все буде добре, то ми так порахували собі. До наступного року в нас мають з'явитися кошти на ремонт ДЦК. Якщо все буде дуже добре, то зробимо аеропорт. Так ми взагалі ще більше обіцяли. Ми взагалі, взагалі молодці. Ми більше, ніж політики. Ми вже більше зробили, ніж голова села. Наступного дня ми зайшли на біржу і побачили це. Наша лімітка таки спрацювала і наш біткоін купився. Тепер у села Вороняки є на рахунку цілий біткоін. Але стоп. Здається, ми щось забули. Ну звісно, як можна в селі взагалі купити біткоін і не посвятити його? І святого духа нехай зійде і перебуває завжди на віки вічні. Для родин, Але це ще не все. І сьогодні в мене виникла така ідея. Ми продамо цей біткоін в плюс на 300 доларів. І на ці 300 доларів ми зробимо щось для села. Купили ми на 30 200, продали на 30 500. 300 доларів плюсу ми вкладаємо в село. Сподіваємося, що біткоін впаде нижче, ми його купимо і він ще підросте. А оці 300 доларів ми вкладемо вже в село прямо зараз. Тому ми швиденько зібралися і поїхали по селу роздавати гроші. Ви ж ми степені два рази. Блять, куда вона? Якщо ви хочете купити собі таку машину, то потрібно вкладатися в криптовалюту. Добрий день. Узнаєте біткоін, криптовалюта? Борі, це як подарунок от вам. Тому що ми даруємо всім людям, хто старший 70 років. Бажаємо гарного дня. Добрий день, почекайте, будь ласка, ми до вас. Добрий день. Так, от, тримай. Ні, це що, жарт? Включайте камеру, це був пранк, так? Зараз. Ні, це не пранк. Все, гарного дня вам. Все, а тепер повертайте вже. Тепер вже можна. Вам також виділяється 1000. Ви теж вирішите собі, що з нею робити, чи біткоін, чи ефір вкладати. Все, дякуємо. 1, 2, 3, 4. Коротше, 5000 лишилося. Давайте от 5000 віддамо комусь першому, хто попаде. Добрий день. А скажіть, будь ласка, скільки коштує цей бичок? Ви знаєте, що таке криптовалюта? Скільки у вас пенсії? 2800. Ну, а тут дві ваших пенсії. От на 2 місяці вперед. Тримайте, я вам кладу. Ні, от, кладу вам. Все, то вам на 2 пенсії вперед. Та боже. Все. Гарного вам дня. Дякую. І пам'ятайте, що ці гроші ми заробили на криптовалюти. І що в нас вийшло в результаті? Я таки відкупив біткоін назад, але вже по кращій ціні, ніж попереднього разу, по 27 900. Звісно, це не найкраща ціна покупки, можна було чекати 22, 20, 15 і так далі. Але ми купляємо його на довгострок, хочемо продати по 50, по 100 і так далі, тому пофіг. В результаті ми роздали 12 тисяч гривень людям з села, зловили дідові корову. Хорош! Тепер вовсі мені і що? А бувай! 25 тисяч гривень! І довольні поїхали додому чекати, поки виросте наше дитя. Біткоін.